Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Комісія з етики Міжнародної федерації шахів ФІДЕ тимчасово терміном на 2 роки призупинила членство Федерації шахів Росії в організації. Покарання може бути призупинено, якщо за 60 днів Федерація шахів Росії виправиться за всіма обвинуваченнями, за якими вона визнана винною. Тоді буде призначений 3-річний випробувальний термін. Комісія визнала Росію та президента ФІДЕ, також росіянина Аркадія Дворковича, винними у скарзі, поданій Федерацією шахів України. Про це повідомив Петер Гейне Нільсен, данський гросмейстер та тренер чемпіона світу Магнуса Карлсона. У скарзі розглядалися 3 обвинувачення, зв'язок з особами, на яких поширюються санкції, організація шахових заходів на окупованих територіях України, недотримання політичного нейтралітету. Нільсен та український гросмейстер Андрій Баришполець подали скаргу до комітету з етики ФІДЕ проти Дворковича та Федерації шахів Росії. До них приєдналася Федерація шахів України. Росіянин Дворкович очолює ФІДЕ з 2018 року. Він отримав догану. Ярослава Магучих з Дніпра захистила свій титул і 2-й рік поспіль стала чемпіонкою Європи з легкої атлетики у стрибках у висоту серед жінок, змагання якого тривають в столиці Італії – Римі. Вона лише 3-я легкоатлетка в історії, якій вдалося 2-чі виграти Євро. Медаль собі Ярослава гарантувала вже на позначці 195 сантиметрів, після чого дійшла до висоти 2 метри 1 сантиметр, після чого з 2-ї спроби її взяла і здобула золото. Сербка Ангеліна Топич не змогла подолати висоту 2.01 і з результатом 197 сантиметрів завоювала срібну медаль. Ще одна українка Ірина Геращенко з особистим рекордом сезону 1 метр 95 сантиметрів виборола бронзу. Медаль подібного гатунку в іншого дніпровця Михайла Кохана, який фінішував 3-м на чемпіонаті Європи з метання молота. У 5-й спробі він кинув снаряд на 80 метрів 18 сантиметрів, проте поляку Войцеху Новіцькій вдалося показати результат 8.95, і він переможець континентальної першості, захистивши таким чином титул чемпіона Європи. Срібло у Бенце Халласа з Угорщини. 23-річний Кохан вперше у кар'єрі виборов медаль чемпіонату Європи в еліті. До цього він завоював 4 чемпіонські титули серед юніорів та молоді. На жаль, ще 2 дніпрянки не змогли дістатися фіналів своїх забігів. Анна Рижикова у півфіналі бігу на 400 метрів з бар'єрами стала 5-ю, попри те, що продемонструвала свій найкращий результат сезону. До фіналу кваліфікувалися 2 найкращі спортсменки з кожного забігу та 2 наступні найкращі бігунки у загальному заліку. Інша представниця нашого міста Тетяна Кайсен не кваліфікувалася до півфіналу чемпіонату Європи з бігу на 200 метрів. Вона стала 23-ю в загальному заліку. Це останній час серед усіх учасниць забігів, а для виходу до півфіналу необхідно було увійти до 12-ки найкращих. Збірна України з футболу вартістю 379,5 мільйонів євро посідає 10-те місце рейтингу найдорожчих національних збірних, що його оновив портал Трансфермаркет, які братимуть участь у прийдешньому чемпіонаті Європи. Лідирує команда Англії з загальним цінником в 1 мільярд 520 мільйонів євро. На 30 мільйонів менше 1 мільярд 230 мільйонів коштує 2-га Франція. Топ-3 замикає Португалія 1 мільярд 50 мільйонів. Наші суперники по групі Словаки 21-ші вартістю у 157 мільйонів євро. Румунія коштує трохи більше 92 мільйонів. Вона 24-та. Вище тільки Бельгія, 8-ма, ціною у 584 мільйони євро. Тим часом, в рамках підготовки до Євро, наша національна команда у вівторок, 11 червня, проведе свій 3-й заключний товариський поєдинок, де її суперником в столиці країни Кишиневі буде тамтешня збірна Молдови. На поле суперники вийдуть о 19-й годині за київським часом. Наступного дня, 12 червня, сині-жовті прибудуть до місця постійної дислокації на чемпіонаті Європи німецького містечка Вісбадена. Наразі ж їхній керманич Сергій Ребров стисло оцінив попередній товариський поєдинок своєї команди, у якій вона 1-3 зазнала поразки від збірної Польщі на її полі, не продемонструвавши, м'яко кажучи, того, на що очікують від неї її уболівальники. Я вважаю, що ці товариські матчі ми для того і робимо, щоб робити помилки. На жаль, як я казав, футбол складається з дуже багатьох компонентів. На жаль, сьогодні ми програли в боротьбі, ми програли на стандартних положеннях, але я не вважаю, що цю гру треба заносити тільки в негатив. Я вважаю, що були хороші моменти, ми создавали моменти, ми намагались відігратися, і це дуже важлива інформація для нас перед Євро.
Натомість з'явилася інформація про те, що голкіпер збірної України Андрія Луніна зацікавив варіант з переходом в мадридський Атлетико. До воротаря особисто виявляє інтерес наставник матрацників Дієго Сімеоне, який хоче, щоб Лунін став заміною словенцю Яну Облаку. Проблемою може стати те, що Реал готовий продати Луніна лише за 40 мільйонів євро, а Атлетико готовий запропонувати за українця всього лише 25 мільйонів. Далі про таке. Сестри Надія та Людмила Кітчинок з Дніпра виступатимуть на Олімпіаді у Парижі у парному розряді з тенісу. Майбутні Олімпійські ігри стануть третіми у їхній кар'єрі. Найкраще досягнення – п'яте місце на Олімпіаді в Токіо 2020-21. Загалом від Дніпропетровської області на Олімпіаді 2024 на теперішній час виступатимуть 10 спортсменів. Олександр Жолтяков – плавання, дві ліцензії. Денис Кисіль – плавання. Михайло Кохан – легка атлетика. Денис Кушніров – стрільба. Єлизавета Литвиненко – дзюдо, Ярослава Могучих – легка атлетика, Анна Рижукова – легка атлетика, дві ліцензії, Анастасія Кошенкова – веслування академічне, Людмила та Надія Кітчинок – теніс. Вихованка міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних видів спорту Дніпра та змінного складу Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Ярослава Слободян завоювала золоту медаль чемпіонату Української асоціації класу «Оптиміст» з вітрильного спорту серед дівчат, який фінішував у Миколаївській області і наразі візьме участь у юнацькому чемпіонаті Європи, який проходитиме на озері Гарда в Італії в період з 26 червня по 6 липня поточного року. Руслана Булавіна з Дніпра стала бронзовим призером міжнародного турніру з дзюдо «Madrid European Open 2024», який завершився в столиці Іспанії і зібрав понад 300 учасників з 34 країн світу. Попри поразку, у першій сутичці дівчина зібралася силами та впевнено здобула дві перемоги у втішному турнірі у сутичці за бронзу. Руслана перемогла суперницю з Австрії. Вітаємо дзюдоїстку, її наставників Віталія Харламова, Яна Саркісянця та Федерацію дзюдо Дніпропетровської області. Спортивний клуб «Дніпро-1» продовжує втрачати своїх лідерів. Услід за Євгеном Волинцем та Олександром Піхальонком лави дніпровців вже точно залишить досвідчений форвард Олександр Філіпов, у якого 30 червня завершується угода зі спортклубом. Окрім чотирьох команд української прем'єр-ліги, у футболіста в своїй команді хотів би бачити і харківський металіст 1925. Втім, у підсумку він надав перевагу Олександрії і особистому запрошенню її тренера Руслана Ротаня. 31-річний Філіпов минулого сезону забив у складі дніпровців 9 голів і зробив 3 результативні передачі. В той же час, швидше за все, продовжать угоди з дніпровським клубом, які закінчуються у футболісті 30 червня, півзахисники Ігор Когут та Євген Пасіч. Наразі перемовини з ними близькі до завершення і обидва прийняли принципове рішення залишитися у Дніпрі. Представники 3-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради допомогли збірній команді Дніпропетровської області посісти перше місце чемпіонату України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2009-10 років народження, який завершився у місті Кропивницькому. Серед ЗДЮСШОР України наш навчальний заклад 5-й. Мілана Корнієва завоювала золоту медаль з метання спису 500 грамів за результатом нормативу кандидата у майстри спорту України. Тренер Зінаїда Гавриліна. У Ірини Лісовик срібна нагорода з персональним рекордом зі стрибків у довжину, тренери Володимир і Наталія Кравченки. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.